Увібрали в новорічні шати. У Кропивницькому школярі прикрасили алею ялинок, що ростуть біля міської ради. В ролі дизайнерів себе спробували учні з більш ніж півтора десятка шкіл міста. Ялинкові прикраси виготовили самі під час уроків. Для цього їм знадобилося близько тижня. Хвойні дерева діти декорували фетровими фігурками – тигрів, янголів, різдвяних дзвоників та зірок. А ще почепили на гілки картонні годинники, муляжі цукерок та обгорнули ялинки гірлянд. Школярі вважають, святково прикрашені дерева милуватимуть очі та пробуджуватимуть у містян новорічний настрій. Дітей за старанність керівництво міста почастувало солодощами. Прикраси у нас тигрики. Ми їх робили з фоамерану, такий матеріал похожий на фетр. Вони символізують рік, який у нас наближається, 2022 рік тигра. Ну, особлюють, що в кожного має бути всередині свій тигрик такий. Ну і вони навіть різні, у них риси обличчя, там різні очки в них, там всі по-різному виглядають, що ми всі різні. Мені надзвичайно приємно, що це вже традиція, і на протязі декількох років діти прикрашають ялинки біля міської ради. Ми їм говоримо вітальні слова, ми говоримо їм побажання, і дійсно щиро бажаємо, щоб вони були щасливими.